Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» і це Марина Данилюк-Ярмолаєва. Короткий інформативний випуск по темі дня. Отже, сьогодні поговоримо про свіжу рокіровку «Хуйла на фронті» на російсько-українській війні. Отже, орки вирішили дещо реорганізувати свої сили і поставили нове командування, щоб вчиняти звірства максимально ефективно, які вони чинять наразі в Україні. І отже, головним по Україні, по російсько-українському вторгненню буде такий старий дружок Володимира Путіна, наймення Олександр Дворніков. Це людина знаменита своїми звірствами у Сирії. И сегодня же один из высокопоставленных генералов российской армии признал, что в сирийской операции участвуют не только военно-космические, но и наземные силы, если точнее, российский спецназ. По словам генерала Александра Дворникова, командующего группировкой войск России в Сирии, спецназовцы, цитата, «выполняют доразведку объектов для ударов российской авиации, занимаются наведением самолетов на цели в удаленных районах, решают другие специальные задачи», конец цитаты. Интервью с Дворниковым опубликовано в российской газете. В этой же статье сообщается, что в Сирии были убиты около 2000 выходцев из России, которые воевали на стороне террористов. Отже, у свіжому виданні BBC британська розвідка також пояснює, що може принести росіянам отака ротація. Зацитую. У цього конкретного командира великий досвід по командуванню російськими військами у Сирії. Ми очікуємо, що загальне командування та управління покращиться. Ну, як на мене, із такою офіційною мовою, на більш людську, це звучить так, що стиль управління російськими військами дещо зміниться із жахливого на дуже поганий. Тому, в принципі, панікувати, якщо ви людина професійна, якщо ви зброяк, якщо ви людина досвідчений волонтер військовий, не варто, але цивільним треба задуматися, з ким ми маємо справу. Отже, Олександру Дворнікову 60 років, це уродженець Приморського краю, де до цього часу люди перуть у океані вручну, і де злісні китайці поглядають на російську територію і поглядають ручки, що о, ну це ж наша земля, і ми все одно її приберемо до рук. Олександр Дворніков, якщо дивитися на його творчий військовий і злочинний шлях, набив руку на Другій Чеченській війні, коли рівняв, по суті, під нуль цілі аули і хизувався тим, що це вони створюють такі санітарні зони і тепер уже чеченський враг не прийде. Цей же самий Олександр Дворніков у 2015 році був призначений командувачем російських військ по сирійській кампанії і за час командування Дворніка у офіційних джерелах можна пошукати таку інформацію, що було здійснено численні пуски крилатих ракет із Каспійського моря, знищувалися об'єкти нафтопереробки і за сприяння російської авіації було знищено десь 400 населених пунктів сирійських разом із його мешканцями. Ця сама тварь трошки пізніше була також призначена командувачем такого собі Южного воєнного округу і покажу, як це було насправді. Командующим войсками Южного военного округа назначен Александр Дворников. Соответствующий указ подписал президент России. С конца 2012 года генерал-полковник Дворников был начальником штаба в Центральном военном округе и возглавлял группировку вооруженных сил в Сирии. С июля этого года исполнял обязанности командующего войсками ЮВО, в июне получил звезду Героя России. Олександр Дворніков дуже частенько відвідував Крим на предмет того, щоб перевірити бойовий дух понаїхавших до Криму російських вояк. Наприклад, у січні цього року Дворніков сам став ініціатором того, щоб дислокований у Криму такий собі 22-й армійський корпус був поповнений таким ракетним дивізіоном. І за його ж словами, які можна знайти у ЗМІ, було оприлюднено, що до кінця 2022 року цей ракетний дивізіон мав поповнитися близько 3000 різноманітної техніки, озброєнь, ну і там, щоб ППО працювало просто таки безперебійно. Ну, наслідок цього поповнення, я думаю, що ми, в принципі, побачили, тому що з Криму дуже активно пускалися ракети у мирні українські міста. Тож, чи варто цього боятися, я ще раз задаю таке питання. Ну, насправді, за всі злочини Путін вже подарував Дворнику звання Героя Росії. Можемо поглянути, як йому вручали медаль.
А сам Дворніков, до речі, дарує регулярно Путіну подарунки. Наприклад, коли командував військами з злочинними кривавими Росії у Сирії, він подарував потім Путіну картину типу від сирійського народу. Так от, чи варто боятися, ще раз вас питаю. Ну, по суті, якщо ми рахуємо так, як воює російська армія на території України, від зміни доданків сума взагалом не змінюється. І тут варто додати, що на відміну від Чечні, на відміну від Сирії, слава Богу, Україна суверенна держава, у нас є регулярна армія. І насправді все те, що сталося навіть із цими хвальоними сирійськими пілотиками, сирійськими там спецназівцями, мерпіхами, численними там псковськими десантниками, які теж подекуди брали участь у сирійській кампанії, дуже думаю, всі добре побачили. Частину з них перемололи, частина вже поїхала без ніг рук, але, на жаль, з намородереним майном до своєї рідної маменьки в Росію. Але по великій частині ми перемололи цих злочинців на фарш, і слава тобі, Господи. Тому, знаєте, оці розмови про те, що Дворніков керував сирійською кампанією, вони, безумовно, будуть діяти на мізки там західним якимось експертам-спеціалістам, у яких подекуди ще є таке очарування від російської армії, яка тривалий час наганяла собі імідж у західному світі через якраз західні ЗМІ і пропаганду. Але для чого ж зараз призначили цього Дворнікова? Справа в тому, що русські хочуть хоч щось показати до 9 травня, їм потрібно на внутрішній ринок подати якусь перемогу. І от що каже свіжа записка британської розвідки, що націлені робити русські на чолі із тим Дворніковим, по суті, наступні там місяць. Російські операції, які раніше зосереджені на Донбасі, Маріуполі і Миколаєві, а за підтримки російських військово-морських сил продовжуються пуски крилатих ракет територію України. Очікується, що активність російської авіації на півдні та сходи збільшиться на підтримку цієї діяльності. Ну, із того, що варто знати, безумовно, на жаль, ми розуміємо, що призначення такого генерала, воно дещо допоможе скоординувати певні дії різних підрозділів російської армії. Чи погано це для нас? Ну, безумовно, так, тому що у росіян буде чіткіша вертикаль, якої до цього часу загалом не було на фронті. І ця вертикаль виглядатиме у російському виконанні так: Путін, Дворніков і різноманітні російські командири, російські вояки. Але тут треба врахувати, наприклад, уже відомо, що війська під командуванням цього самого Дворніка, вони вже брали участь у війні із 24 лютого на території України. І, наприклад, 49-та і 58-та армії діяли набагато краще, ніж усі там решта армій. Принаймні, допоки Путін не наказав їм здійснити такий собі карколомний стрибок до Вознесенська, Маріуполя і Запоріжжя між 4 і 10 березня. Ну, я думаю, ми всі побачили, куди пострибали ці елітні підрозділи і що з ними сталося під тим самим Вознесенськом в Маріуполі і Запоріжжі. Знову ж таки, перемололи, як свиней на фарш. Із мінусів, які справді можуть бути на Донбасі після такого призначення, Путін і його генерали, м'ясники, яким являється якраз Дворніков, до речі, за відозвами різноманітних джерел, можна ще почитати про те, що він є таким класичним ще й алкоголіком та мародером, Путін і Дворніков націлені на тактику випаленої землі. Тому дуже велике прохання, якщо ви мешканець підконтрольних Україні території Донбасу, якщо ви живете недалеко від міст, на які ласо поглядають росіяни, будь ласка, скористайтеся пропозицією евакуації, тому що рашисти зараз будуть задіювати таку тактику випаленої землі, коли побільше руйнувань, побільше смертей, побільше вбитих українських мирних мешканців, це саме те, що їм потрібно. Це саме те, що вони хочуть продати на 9 травня, що подивіться, ми все-таки зробили, значить, знищення нацистів, які чинили геноцид над населенням Донбаса ці останні 8 років. Ну, принаймні, я таке вже дуже активно читаю у рашистських пабліках і в пабліках тих персон, які зараз чинять, по суті, наругу і геноцид над українськими громадянами. Тому перша проба пера і чіткий такий почерк Дворнікова можна було помітити
на прикладі у цього терористичного акту, який був днями у Краматорську, коли російська точка У цілеспрямовано цілилася у натовп людей, а саме, я нагадаю, на пероні вокзалу Краматорська знаходилося 4 тисячі людей, і тому росіяни були націлені вбити побільше людей, щоб показати, як же страшно, які ми сильні, і як мешканці підконтрольного Донбасу мають боятися проходу російських військ. Тому, друзі, не давайте приводів зараз для створення паніки, не підштовхуйте країну до невигідних політичних домовленостей, які росіяни будуть намагатися проштовхнути, посіявши цю саму паніку. Вони будуть виламувати Україні руки, вони будуть тиснути в тому числі на Збройні Сили України, на політичне керівництво, на оцих всіх численних рахамі, які, на жаль, у нас присутні у миротворчих групах, для того, щоб Україна погодилася на якісь а-ля миротворчі варіанти до 9 травня. Тому будьте твердими, навіть якщо ви знаєте, що в ваше рідне місто прийдуть російські орки, будь ласка, збирайте ваші цінні речі прямо зараз і евакуюйтесь. Бережіть своє життя, тому що наша найголовніша цінність – це люди. І пам'ятайте, що все буде Збройні Сили України і буде Україна. Не заважайте нашим хлопцям ефективно і безжалісно відбивати українську землю у цих орків, не наражаючи себе і своїх дітей на небезпеку. І пам'ятайте, що на Заліссі живуть потвори, які завжди будуть ласо на нас дивитися і ненавидять уже прямо зараз нас. Невозможно смотреть без сліз передачі про Україну. Надо же, ведь все-таки военные украинские стреляют по своим. Дети, старики, женщины. Это же беззащитные люди. Как так можно? А наши ребята молодцы. Мы все-таки переживаем так сильно за них. Сердце кровью обливается. Что творится на Украине? Ребята, держитесь. Мы с вами. Пусть Бог хранит вас. И мы с вами. Отаке, друзі, поки такі бабушки розповідають про те, пусть Бог хреніть таких м'ясників, як Дворнікова, ми їх будемо ефективно перемалювати на фарш. Все буде Україна, слава Україні і слава нашим героям. Тримайтеся. Це був випуск «Без цензури». Я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Підписуйтесь на наш канал, доєднуйтесь до нашої спільноти. Щасливо!